Американський транш на 20 мільярдів у Вашингтоні планують передати максимально швидко ще за Байдена. Єдина затримка можлива у Конгресі, адже з ним треба погодити процес. Утім, є і план Б. Якщо законодавці знову зволікатимуть, із деталями розбирався наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку, тож дізнаємося більше просто зараз. Дмитре, вітаю тебе. І, будь ласка, почнімо з найголовнішого. Коли ж чекати цих грошей? Льош, дедлайн, який ставить собі американська адміністрація, спробувати намагатися встигнути до кінця цього року, року календарного. І розділити хотіли би так: 10 мільярдів доларів – це на фінансову допомогу Україні, 10 мільярдів доларів – на допомогу військову. Справа в тому, що за правилами Білий Дім допомогу економічну може роздавати і сам, не треба погоджувати з Конгресом. Інші 10 мільярдів, якщо йдеться про допомогу військову, дійсно треба погоджувати тут, на капіталійському пагорбі. Ну і всі ми розуміємо, всі пам'ятаємо, наскільки довго навіть український пакет, пам'ятаєте, більш ніж півроку тоді буксував. І саме тому чиновники американської адміністрації зараз говорять не на камеру, ми не можемо називати прізвища чи посади, але вони дають ці меседжі, і це через пресу ці меседжі чують конгресмени. Що у законодавців є можливість зберегти обличчя, є можливість підтримати цей план. Якщо цього не станеться, адміністрація буде готова і цільове призначення другої половини, других 10 мільярдів просто змінити і надати Україні самостійно, без Конгресу, без його згоди, просто як допомогу фінансову. Тобто є план А, є план Б. Американська адміністрація вже зараз починає переговори з конгресменами для того, щоб це були дві половини на дві цілі. Втім, завдання максимум, і я його абсолютно чую, його артикулюють, його кажуть публічно, це спробувати встигнути до кінця року. Тому що ми розуміємо, що далі вже будуть різдвяні свята, далі Новий рік, далі інаугурація. Можливо, буде не до цього. Хочуть спробувати встигнути. Ну, попри те, що йдеться технічно про позику, дійсно, виплати будуть за рахунок відсотків від зберігання заморожених російських коштів. І якщо не брати фінансову частину, а говорити суто про політичну, то це насправді створює дуже серйозний механізм, який зобов'язав би адміністрацію будь-яку американську, яка прийде, байдуже буде це адміністрація Харріс чи адміністрація Байдена, і адміністрація Трампа, вибачте, і дотримуватися санкцій, і дотримуватися цього механізму замороження і використання кремлівських мільярдів. Тому що якщо цього не зробити, якщо, наприклад, послабити санкції чи, не дай Боже, повернути Росії гроші, то треба було би гасити цю позику за рахунок американських платників податків. Тобто цим рішенням створюється ще і політичний механізм, ну тому що зрозуміло, жодна американська адміністрація, ані Трамп, ані Харріс, ми не знаємо, хто там прийде, не допустить використання величезних коштів з бюджету. Всі навпаки кажуть про необхідність скорочення бюджету. Механізм, коли гроші проходять через рахунки Світового банку, як пояснював мені екс-президент цієї впливової фінансової інституції, якраз використовується для того, щоб не використовувати конфіскацію. Бо якщо би гроші мали передати напряму в Вашингтон, в Київ, то їх мали би конфіскувати, взяти на рахунки американського казначейства. Для цього немає всіх механізмів, тому і обрали рахунки Світового банку, так само, як і, наприклад, канадійські, японські, британські гроші теж проходитимуть через ці рахунки. Ну, Росія, зрозуміло, вже погрожує юридичними наслідками, це була цитата, тобто фактично судами, але говорив з самого ранку з кількома експертами з міжнародного фінансового права, вони кажуть, що в міжнародні суди Росія піде навряд чи, і стратегія, яку Москва обирає, це організовувати такі, знаєте, карманні, кишенькові підконтрольні процеси в судах російських для того, щоб, можливо, на підставі їхніх рішень спробувати забрати майно, бізнес, гроші тих західних компаній, які ще в Росії чомусь лишилися. Ну, але з одного боку більшість бізнесу пішла, ну, а з іншого на процес передачі коштів, на процес перерахування їх Україні, тим більше Світовим банком, навіть ті процеси, які Москва, можливо, і почне, ніяк вплинути не можуть. Кажуть про це експерти. Думаю, будемо робити колись окремий матеріал. Ну, і з останнього. Глава Пентагону, генерал Остін, він зараз у відрядженні в Європі спілкувався з журналістами з
пулу пентагонівського, які його в цій поїздці супроводжують, і цікаво сказав. Сказав, що чинна адміністрація розробила план, щоб забезпечити Україну і грошима, і зброєю до моменту інаугурації нового президента. Тобто хочуть прикрити до січня включно. Але якщо щось не встигнуть передати ще за Байдена, то якраз глава Пентагону впевнений, чітко про це сказав, що решту передадуть, навіть якщо до влади прийде Трамп. Пояснив тут чітка цитата. Частина військового обладнання, яку зараз закупають, надійде в експлуатацію лише за кілька місяців. І ми впевнені, що все одно надійде у терміни, які ми визначили. Колеги, студія. Дмитре, маю запитання таке. От навіть якщо команда Байдена, як то кажуть, прикриє Україну до січня, можливо, навіть трохи довше, ну далі все одно ж рішення ухвалюватиме вже нова команда. Ну, відтак, запитання, які останні зведення з політичних фронтів, виборчих? Поки йдуть рівно, поки йдуть плечо в плече, вирішили не проводити другі дебати, бо якраз десь цими днями в цих числах була пропозиція команди Камали Харріс провести другі дебати, дебати на CNN. Я перевіряв сьогодні зранку з офісом кампанії Трампа, там кажуть, надто пізно взагалі дебатувати, бо почалось дострокове голосування. Запам'ятайте про це, дострокове голосування, це важливо. А Камала тягне нас на CNN, бо програє. Ну, Думка, цитата, те, що мені сказали. Тобто, немає вже очного двобою, Харріс все одно вийшла в ефір CNN, але це було у форматі таунхолу, тобто розмова з виборцями, виборцями з тих територій, тих штатів, які є мінливими, які досі не визначилися. Ну, було це в Пенсильванії, одному з мінливих штатів, але по всіх цих територіях дуже цікава тенденція. Такого, в принципі, ще не було, це рекорд, бо люди за тиждень до виборів йдуть достроково голосувати. Ну і щоб ви зрозуміли масштаб проблеми або масштаб ситуації, ну ось я підняв Джорджія. Голоси вже зараз, за тиждень до офіційного дня голосування, віддали більш ніж 1,5 мільйона людей. Північна Кароліна – 1 400 000 виборців. У всіх виникає питання, чому такий феномен, і виявляється, що це Трамп закликає їх виходити і приходити на дільниці, голосувати достроково, голосувати дистанційно. Ну і сенс цього кроку не одразу могли розгадати. І ось зараз штаб Камали вирішив сказати публічно про те, про що до цього говорили в кулуарах. Вони кажуть, що начебто, знову ж таки начебто, це версія, Трамп хоче достроково оголосити про свою перемогу. Тобто, в ніч виборів, коли даних з дільниць ще не буде, використати той бонус, який виникне, тому що в мінливих штатах вже проголосували достроково. Тут існує механізм, коли дострокові голоси дійсно рахують не разом з усіма, які віддали в день голосування, а заздалегідь і просто результати тримають в конвертах до моменту, поки закриються дільниці. Тобто, начебто, як заявляють демократи, Трамп може заявити про свою перемогу, не очікуючи офіційних результатів. Ну, а для цього йому потрібні потужні попередні цифри. Ну, насправді, не знаю, так чи це не так, можливо, дують на холодну воду, як то кажуть, але обговорюють тут в Конгресі ще один сценарій, коли нижня палата, якщо республіканці могли би взяти знову більшість і призначити свого спікера, могла би просто або затягнути, або відмовитися сертифікувати вибори. Так. Є ще механізм, коли після того, як голосування відбулося, результати мають затвердити і Палата представників, і Сенат. Ну, і саме тому дуже важливо слідкувати, і будемо це робити, не тільки за тим, як відбувається двобой між Камелою і Трампом, але і за результатами виборів в Конгрес. Бо вони на багато процесів, і на затвердження виборів, на їхні строки, і на допомогу Україні теж дуже серйозно можуть вплинути. Діма, дуже дякую тобі за докладну абсолютно розповідь. Це, як завжди, у підсумковому випуску новин у четвер наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко був у нас на зв'язку. Дякую тобі, гарного дня.